Сьогодні, у цю погожу днину, свій 53-й день народження святкує відданий сім'янин, зразковий батько, дідусь, заслужений економіст України та чесний керівник. Хай здоров'я, радість і достаток сиплються, немов вишневий цвіт. Хай малює доля з буднів свято і дарує вам багато літ. До цих привітань приєднується дружина Марина, діти Олексій, Михайло, Олександра та Євгенія, двоє внуків, родичі, куми, вся Україна і Вінниччина, зокрема. З днем народження, Петро Олексійович! З днем народження, пане президенте!